Визначні мистецькі твори, вишукана французька музика та культові кінострічки романтичної Франції. Для цього не потрібно їхати до Парижу. Усе це можна побачити і у місті Лева під час фестивалю «Французька весна». Про вже щорічну традицію поговоримо з директором Альянс Францес у місті Львові Ніколя Фасіно. Вітаю. Добрий день. Отож, французька весна 2021-го. Так, чекали фактично з перервою у рік. Розчарувало те, що минулоріч фестиваль відмінили. Як цьогоріч відбулися усі ці заходи? Що підготували? Чим потішили цьогоріч відвідувачів? Le festival Le Printemps Français en 2020 a été annulé et ça fait un an qu'on a attendu le festival de cette année. Comment vous l'avez préparé? Qu'est-ce que vous avez préparé pour les spectateurs? Eh bien, c'est vrai que c'était une surprise pour tout le monde, mais c'était aussi une joie cette année de retrouver, pour, à la fois pour nous, Alliance Française, Institut Français, Ambassade de France, mais également les artistes et les partenaires ukrainiens, de retrouver le public et de proposer un programme de qualité. Ми справді чекали рік на фестиваль, і для нас, для Альянс Францез, посольства Франції в Україні, Французького інституту, і також для усіх місцевих партнерів, найважливіше було підготувати якісну програму. Et c'est d'ailleurs une raison pour laquelle cette année on accueille beaucoup d'artistes français qui n'ont pas pu jouer en France ou ailleurs en raison de la pandémie et qui sont très heureux, je pense aux pianistes que l'on a invités comme Kim Barbier, comme Maxime Zecchini, comme Paul Gogler qui ont joué à la Philharmonie de Lviv et qui sont ravis de retrouver le public ukrainien. І саме тому ми запрошуємо чимало французьких артистів, які не змогли минулого року виступити ні в Франції, ні в інших країнах через пандемію. І зараз вони приїжджають до Львова і раді знову зустрітися з публікою. Маю на увазі піаністів Кім Барб'є, Максима Зікіні, також тенора Поля Гоглера, які виступали у Львівській філармонії. Власне, локації, які обрали для проведення заходів, так як власне вдалося відтворити оцю таку французьку атмосферу у Львові, у місцях якихось окремих у Львові? Quels sont les locaux où vous avez organisé le printemps français? Comment vous avez réussi à créer l'atmosphère française dans ces endroits? On a la chance à Lviv, vous avez la chance d'avoir des partenaires culturels de grande qualité. Нам пощастило, бо у Львові в нас дуже якісні культурні партнери. Donc on est dans une vraie coopération, un échange d'idées et il en ressort des résultats tout à fait étonnants et formidables pour le public. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо і результат нашої співпраці дивує публіку. Je pense par exemple au duo de jazz qui a été formé par Samuel Berthaud et une pianiste ukrainienne de jazz. Думаю, перш за все, про дует, джазовий дует, створений з української піаністки Анастасії Литвинюк та французького кларнетиста Самюеля Берто. De la même façon, samedi, pour le week-end de clôture, aura lieu un concert de jazz avec un chanteur français qui reprendra les classiques de la chanson française, accompagné par le groupe de jazz Sansovie. І так само цієї суботи відбудеться джазовий концерт французького музиканта та української групи Сонсове. Mais ce partage de la culture, on le sent aussi par exemple à travers le théâtre, la littérature. І цей поділ культурою ми можемо відчувати також і в театрі, і в літературі. Prenez l'exemple d'une adaptation de théâtre qui s'est jouée au théâtre Zankovetska avec deux pièces, Vive Bouchon et Le Prénom. Наприклад, в театрі імені Марії Занковецької відбулися дві прем'єри адаптації французьких п'єс «Віват Бушон» та «Ім'я». Pour faire rire les gens, ces deux comédies, il faut à la fois connaître la culture française et la culture ukrainienne. І для того, щоб люди, щоб публіка сміялася, коли дивиться ці комедії, треба підійти із французької, і з української точки зору. Et l'art, le théâtre, permet ce rapprochement. І театр, мистецтво дозволяє зробити цю близькість між культурами. Mais j'aurais pu également citer Tailleur pour dames de Georges Feydeau qui a été joué au théâtre Premier. Також згадую про виставу «Дамський кравець», яку зіграли у першому театрі. Cette année, il va y avoir à peu près plus de 25 événements sur le printemps français, du fait du report de la quarantaine, mais aussi, je pense, de l'envie des artistes et des partenaires et la nôtre de partager tout ça avec vous.
Цього року було більше 25 подій, зокрема тому, що через карантин фестиваль був перенесений, але й тому, що ми і наші партнери мають велике бажання ділитися цими заходами. Тобто вже засумували, так, за більше ніж рік. Власне, сьогодні фестиваль «Французька весна», вона набуває таких масштабів глобальних, оскільки у якихось культурних осередках, чи то театр, чи кінотеатр, чи якийсь культурний центр, так, відбувається щось на тему Франції. Як вдалося розгорнутися до цих масштабів? Alors les gens, le festival a manqué aux gens pendant cette année et donc on peut voir que dans des centres culturels, dans des cinémas ou autres endroits, il n'y a pas uniquement les événements mais aussi des choses consacrées à la France et à l'ambiance française, comment on réussit à le faire. Oui, ben on part aussi de l'envie des gens. Je pense que la France, la culture française véhicule une image de diversité dans les arts et aussi, je dirais, de joie de vivre. Et je pense que tout le monde en avait vraiment besoin. Так, думаю, що Франція має таку любов до життя і дуже велику різноманітність культур і мистецтв. І саме тому люди потребували цього. Que ce soit, par exemple, alors, j'en ai parlé des comédies théâtre, mais même le cinéma, c'est des œuvres qui font voyager, qui transportent le public dans une histoire, dans un lieu, que ce soit à Paris ou une autre ville de France. Encore plus, quand les frontières sont fermées et qu'on ne peut pas voyager, eh bien, on découvre un peu quelque chose d'une nouvelle région, par exemple. Я вже згадував про театр, але є ще й кіно. І коли люди дивляться фільм, вони переносяться в іншу історичну епоху або в інше місто. І це дуже актуально зараз, коли закриті кордони. Власне, учасники фестивалю, як обирали, так їх і скільки готувалися? Comment vous avez choisi les participants du festival et combien de temps vous avez mis pour tout préparer? Alors, ça a été à la fois un report des événements qui auraient dû avoir lieu l'année dernière. Частина подій була перенесена з минулого року. Et puis on a eu le temps de réfléchir à d'autres événements en variant les domaines culturels, le théâtre, le cinéma, les expositions également, la littérature. Але водночас у нас був час подумати над тим, які ще цікаві події приготувати в різних сферах: література, театр, кіно, виставки. On part de l'envie du public, par exemple Le Petit Prince, qui est une œuvre très connue et qui a été présentée au Théâtre des Marionnettes grâce à la traduction, aussi à la publication en ukrainien de la bande dessinée du Petit Prince, donc c'est connu, mais à la fois on essaye de surprendre. Ми перш за все зосередились на тому, чого хоче публіка, і згадую про презентацію перекладу українською мовою коміксу «Маленький принц». Це така мальована історія, яка дуже актуальна у Франції і знайома українцям. І в театрі «Ляльок» підготували таку цікаву літературну презентацію. Коли parle de surprise, par exemple, Maxime Zekini, que nous avons accueilli, fait partie des trois pianistes au monde à jouer uniquement les concertos pour la main gauche. Il s'est joué des deux mains, mais c'est une performance donc on a partagé aussi avec Lviv. Якщо говорити про сюрпризи, то до Львова приїжджав французький піаніст Максим Закіні, який входить до трійки піаністів у світі, які грають лівою рукою. Він презентував твори і для лівої руки, і для обох рук, але це такий унікальний гравець. Тобто це така родзинка цьогорічного фестивалю, так? Нагадаю, що «Французька весна» ще триває нашим глядачам, так? І невдовзі відбудеться урочисте завершення. Як плануєте отак підсумувати цьогорічний фестиваль «Французька весна» 2021-го? Et bientôt c'est la fin du festival, la clôture. Donc comment vous voulez le terminer? Vous savez, en France, nous on aime bien les feux d'artifice. On met le paquet à la fin, comme on dit. У Франції ми дуже любимо феєрверки, тому все найкраще підготували на кінець. Et le week-end de clôture du 3 et 4, ça sera comme un feu d'artifice culturel. І вікенд закриття французької весни – це буде справді як культурний феєрверк. On a voulu donner sur la journée de samedi, par exemple, une carte blanche à Irina Karpa, qui est une figure, une artiste, qui est connue nationalement en Ukraine et qui vit à Paris également. Et donc on lui a proposé de choisir un film, de se produire sur scène et de choisir un groupe musical également.
в суботу, 3 липня, ми даємо карт-бланш Ірені Карпі, яка дуже відома в Україні, але водночас живе у Франції. І спочатку подивимося з нею фільм, який вона обрала для перегляду. Після того вона виступить зі своїм стендапом, і на завершення відбудеться джазовий концерт. Donc ça va se passer à l'espace Ennio Square Event, qui est proche entre Forum et Orodotska. Це відбудеться в Ennio Event Square, який знаходиться між вулицею Городоцькою та торговим центром Forum Lyon. Et alors pour ce samedi, Irène Carpa a choisi à 11h un film qui lui ressemble un peu, un film français qui s'appelle Victoria, qui est l'histoire d'une jeune femme qui est très indépendante et très libre. Отже, фільм, який обрала Ірена Карпа, дуже на неї схожий. Він називається «У ліжку з Вікторією». Це історія про жінку, яка дуже вільна в своїх поглядах. À 3h, elle va raconter au public, dans un seul en scène, quelle est la vie d'une ukrainienne à Paris. О 15-й годині вона виступить з іронічним стендапом про те, яке життя українки у Франції. Avec beaucoup d'humour. Буде багато гумору. Et à 17h, Louis-Cyril Trébuchet, un chanteur français, va revisiter les plus grands standards de la chanson française avec un groupe de jazz ukrainien, Son Sauvé. І о 17-й годині французький музикант Louis-Cyril Trébuchet виступить разом з українським гуртом Son Sauvé, і вони представлять найвідоміші французькі джазові стандарти. Alors, si vous aimez le vin et le fromage français, vous pourrez également vous restaurer et le déguster pendant toute la journée de samedi. А ще, якщо ви любите французький сир і вино, то ви зможете їх продегустувати теж протягом цілого дня у суботу. Власне, не можу не спитати, так, основна мета французької весни – це якось так популяризувати французьку культуру у Львові, зокрема в Україні. Які результати, які тенденції бачите? Наскільки українці активніше хочуть вливатися в цю культуру, бодай на ці декілька днів тривалості фестивалю? Le but principal du printemps français, c'est de promouvoir la culture française et de la faire connaître aux Ukrainiens. Est-ce que vous voyez des résultats? Est-ce que les Ukrainiens ont envie de découvrir cette culture? Et est-ce que vous pouvez... Oui, au-delà de la culture française, parce qu'on a des connexions particulières avec la France, mais l'objectif, c'est aussi de faire de la coopération, et les résultats sont là, et ça nous encourage, puisque les salles sont pleines. Je prenais les pièces de théâtre, les billets étaient vendus à l'avance. Окрім того, що ми хочемо представити свою культуру, у нас також є метою створити культурну співпрацю, і це можна побачити, наприклад, в театрі, де всі білети були розпродані задовго, і всі вистави проходили з аншлагом. Et alors, quand je parlais d'apothéose, ça c'était un peu que l'apéro, enfin, il y a aussi la journée du 4 juillet, du dimanche. А коли я говорю про апофеоз французької весни, то ще мав на увазі і неділю, 4 липня. Avec c'est exceptionnel, ils nous ont fait cet honneur, les frères Fuenkinos, David et Stéphane vont venir à Lviv. У нас буде виняткова подія, адже відомі у Франції брати Фуенкіноси, Давид і Стефан, приїдуть до Львова. David Fuenkinos va présenter son livre Vers la beauté qui est publié en ukrainien à 3h. О 15-й годині Давид Фуенкінос представить свою книжку «До краси», яка була перекладена українською мовою. À 17h, son frère le rejoindra, parce qu'ils ont co-réalisé le film «Les fantasmes» avec une pléiade de stars, Monica Bellucci, Carole Bouquet, et vont le présenter en avant-première mondiale. Et ils ont choisi le vivre. А о 17-й годині до нього приєднається його брат Стефан, і разом вони представлять свою останню роботу – фільм «Фантазми». В цьому фільмі знялися відомі актори, такі як Моніка Белуччі, Кароль Буке, і у Львові відбудеться світовий допрем'єрний показ. Я так розумію, це і є той самий феєрверк, так, про який говорили. Je comprends que c'est ça le feu d'artifice dont vous avez parlé. C'est ça. Et alors là, c'est la dernière gerbe qui explose. А тепер останній феєрверк, який вибухає. Et je veux remercier Perché Zariné, puisque c'est cette émission qui m'a donné l'idée de faire un concert exceptionnel autour de la chanson française en réunissant les plus grandes stars ukrainiennes et françaises.
хочу подякувати каналу «Перший Західний», адже саме вони дали мені цю ідею запросити українських і французьких зірок для того, щоб зробити концерт французької пісні на великій сцені. Vous pouvez retrouver Oksana Moura, qui chantera Edith Piaf, Pavlo Tabakov, qui va reprendre Notre-Dame de Paris, Anis avec Aznavour, mais également un ténor français qu'on a invité, Paul Gugler, qui reprendra des compositeurs français, Daria, et aussi Nazar Safko, qui reprendra les titres, une partie qu'il a pu chanter ici. Ми побачимо Оксану Муху, яка виконає хіти Едіт Піаф, Павла Табакова, який заспіває пісні з мюзиклу «Нотр-Дам де Парі», Аніса, який виконає пісні Шарля Азнавура, також буде французький тенор Поль Гуглер, який заспіває класичні твори, Назар Савко, якого ви теж могли бачити в передачі на вашому каналі, співачка Дарія та багато інших. Ми будемо очікувати так на цей феєрверк. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем був директор Альянс Францез у місті Львові Ніколя Фасіно. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний».